Я хотів би звернути увагу на кричащу річ, яку ми до сих пір не врегулювали. Є законопроект 8349, 8350 – це зміни до Митного податкового кодексу, які звільняють наших військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні АТО, від військового збору, які звільняють бронежилети від ПДВ. На сьогоднішній день воїни, які нас захищають, які кожен день гинуть, вони платять військовий збір. Ну невже ми навіть цього не можемо зробити для них? Невже ми не можемо розблокувати поставку бронежилетів? Я категорично наполягаю на тому, щоб цей законопроект був поставлений, він в порядку денному є, поставлений на голосування, прийнятий за основу та в цілому, як це прийняв рішення наш комітет.